Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам України. Заїхали до Михайла Вербилівці. Коні також зараз познімаємо, але перше ближче до хати має на продаж таку теличку по добрій худобі. Вже тівна, Міша, так? Так, два місяці. Два місяці тівна. А не вімічко має, дивиться, такі великі. То її мама? Ні, то не її. І мама шукає. Та і сестра. Так, сестра. То і сестра, де там знімеш усі подивимося. Чорна така, чисто чорна. Офіс має чоді там. Та добра корова. Просто тобі не потрібно. М'ясо шкода. Вона чемна? М'ясо шкода, бо з доброї худоби. Має мати ямки на плечі. Три ямки, має мати молочну жиру, о, тут є, палець заходить, має зайти так, палець, така буде корова. Номер буде в описі, кого буде цікавити, дзвоніть, телиця знаходиться біля Рогатина. Вербилівці. О, малеча, го. От ото її сестра. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Михайлина пасовиську. Така лошечка від Рубіна, від Михайлової кобили. 5 місяців. 5 місяців має лошечка. Сестра Тиси. Так, сестра Тиси. Медвідь, як це вдінила? Наша це вдінила тільки у 10 місяців. Ну, не чіпай. Кобила сати має. Кобила. Поліна кобила ще називає, так? Так. У нас кобила. Кобила теж молода. Так. Це перша лошадка. Друге, то вона жеребна. Алан. Від Алана. Так. Він теж жеребна. Він. Давно окопані ногами справа. Так? Лупи коні? Є, та вона, вони ніяк кінні. Має зубами і ногами. Але грубе ні. Це навчу. Це владеки. 21. Отво. Отво має 21. Які лабеги, Андрій? Купати був урок. Ну, то вже ваговоз. А ну, візьміть її за катер вперед. Говорим, хай не. Красуємо. Руба буде. І там вперед у вас. Ця лошечка не на продажу. Чисто будова, яку десь. Чистий тат. Копія, так? Так. Дивіться, який передок. 6 місяців вперед такий, як той кубили, що маємо вдома. Що продаємо. Так. І вперед має. Має ногу грубшу має. Та грубшу ногу має, як не грубшу. Навесні буде лушить. Ну вже лушить. Ти навесні вже запряже. Ні, так я сказав і за ту, що було восени, а за трійку рік. Який рік? Два роки я їду. Два роки мало. Так? Не треба інакше коні. Це кобила дочка Тубуса. Так. Полові кобилеті дві та чоті її. Тому старшу коломейте її тата. Ви рахуєте, вона без зерна далеко. Грама зерна від зими не є. Зараз не даєш її ніякого. Ні, то що пасе. Та вона тоді, як ми привезли, пам'ятаєш, яка була, як шафа? А вона відійде, зміга. Та й за тим. Таке потомство.
Два вробі. Михайло лишиться, цю не продає. Кобила жеребнику. Алику. Та й такі в нас справи. Така легенька. Йде зйомка у нас. Ну як чисти? Ну такі чисті, такі як у нас, не з плем заводу, Калашечка. Будете видіти, ставити ніколи жеребна. Нам аби не жеребна. А? Нам аби не жеребна. Але вона жеребна 100%. Ходи сюди. Біла є роза. Біла гривка. А у вас і файно йде? Так, гриву вчухала. Шо а що вчухала? То лушево пооб'їдало ті і ті. А? Ну а що? Ви що не пам'ятаєте, як я вам кажу? Ну. Вони мали гриві такі довгі, ви що не пам'ятаєте, які вони мали? А я вже старий, я вже пам'ятаю. Так, старий, старий Адам. О, Машка, о. Такі коники у Михайла. Сестра тих наших кобил від Гульпана. Так, дочка Гульпана. Іде до нас. О. Іде до нас. Треба і купета почистити. Будемо бачити. Ми прикупили таку лошицю. Йо, Роза. Йо, Роза. Йо. Йо, куди? Йо. Прррр. О, Роза. Прррр.
Лише те, що не було на машині ніколи. Зараз зайде, де? Зайде. Це друга йде на машин. Тому всім дякую за увагу, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі, віримо, як на швидше перемога в ЗСУ, все буде Україна.